Якщо у тебе є талант писати сценарії, якщо ти знаєш цікаву історію або у тебе є ідея фільму, тоді тобі до нас. Ми оголошуємо конкурс на кращий сюжет короткометражного фільму для екранізації його на телеканалі «Надія». До 31 травня надсилай синопсис або сценарій на електронну адресу film@hope.ua. Основні вимоги – авторська та оригінальна ідея. Сюжет – соціально значущий, з духовно-просвітницькими та морально-етичними висновками. Хронометраж фільму – до 30 хвилин. Журі відбере три найкращі ідеї, які будуть відзначені спеціальними призами від медіагрупи «Надія». Автори будуть залучені до зйомок фільму і отримують можливість брати участь в кінофестивалях. Поспіши, твоя мрія може здійснитись на очах мільйонів глядачів.